Володимир Зеленський відправляється до США. Там він зустрінеться з Джозефом Байденом. Серед ключових тем – оборона, співпраці України та Штатів. Якого результату від переговорів чекають дніпряни? Зараз дізнаємось. Очікування, що Зеленський поїде до США, полягає в тому, що він точно отримає гроші. Навіть сенатори-республіканці казали, що вони хочуть підтримати Зеленського. Вони також хочуть уваги до інших внутрішніх питань. Але Зеленський отримає свої гроші. Та нормально, ну, багато зброї – це добре для нас, тому нормально. Нам знову виділили додаткові якісь ракети, зброю, допомогу, і гроші, і все інше, для того, щоб ми перемогли. Позитивно ставлюсь, чого б ні, міжнародна дипломатія в дії. Які очікування від зустрічі? Очікування – допомога від Штатів якась, щоб пришвидшити нашу перемогу. Щоб дали нам вооружение, і щоб швидше закінчилась війна. Що ще хоче кожен українець, тому тільки так. Надіюсь, що він договориться, знайдуть общі точки соприкосновення, Україну будуть підтримувати далі. І хочеться, щоб вони розуміли, в якій ми ситуації, що ми нуждаємося в їх допомогі і підтримці. Будемо сподіватися, що вирішиться питання в Конгресі з нашою допомогою Україні однозначно. Я так думаю, що обов'язково вирішиться, такий буде новогодній подарочок неплохий. Ми всі покладаємо надію, ми всі хочемо перемоги. І щоб хлопцям нашим було легше, і щоб зброя у нас була. Тому я бажаю йому успіхів. Ще гроші і тільки гроші. І допомога. Все? Ми очікуємо перемогу. Тільки перемогу, більше нічого.